Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Сьогодні висаджуємо тюльпани на дачі, і в цьому відео я хочу розповісти, яким чином ми це будемо робити. А подивитись буде на що. Тому що, по-перше, ми будемо використовувати незвичну, дуже красиву, дуже цікаву композицію висаджування тюльпанів мавританським способом. Як це і що це, я трішки згодом розповім, але я впевнений, вам сподобається. І друге, ми будемо використовувати незвичний спосіб висаджування цибулин тюльпанів під совочок. Це швидко, це зручно, і можна за одиницю часу висадити велику кількість цибулин. Під тюльпани в цьому році ми виділяємо дві грядки. На ось той грядці ми вже висадили, так би мовити, секонд-хенд. Я так умовно називаю цибулини, які ми вже вирощували на цих клумбах в минулому році. Ми їх зберегли, ми їх знов висадили. Ось ця клумба вже по мавританському способу засаджена. Ось це нова клумба, точніше друга, вона кожен рік у нас займається під тюльпани. Так ось, ми внесли в землю 30-60 грамів суперфосфату на квадратний метр і 30-60 грамів екопланту. Це соняшникова зола. Якщо немає соняшникової золи, можна використовувати звичайну золу з розрахунку 100-150 грамів на квадратний метр. Все це розсипали і перекопали. Підготовка цибулин тюльпанів включає в себе замочування в різних препаратах. По-перше, ми замочили в препараті Максим. Це фунгіцид, який знезаражує цибулини від можливих наявних хвороб, які можуть знаходитись на поверхні цибулин. І так, перший препарат Максим, і другий препарат – це регулятор росту Вимпел-2. Він допомагає краще вкорінитися цибулинкам тюльпанів, і потім навесні вони скоріше почнуть розвиватися. В яких кількостях? 2-3 мл Максиму на літр води і 30-50 мл Вимпел-2 на літр води. Все це перемішали в отриманий розчин. Закладаємо цибулини на годину, можна до 3 годин. Зараз у нас тут замочуються гіацинти, але перед цим замочувалися цибулини тюльпанів. Трішки вони просохли, зараз ми їх почнемо висаджувати. Коли краще за все саджати тюльпани? Краще вважається температура ґрунту від плюс 5 до плюс 10. Але з власного досвіду хочу сказати, що ми висаджували цибулини тюльпанів навіть під сніг. Розкопували сніг, висаджували цибулинки, і навесні така клумба квітувала не гірше, ніж клумби з тюльпанами, які ми в той рік висаджували трішки раніше. Так що, друзі, якщо ви хочете ще щось замовити, розширити свій асортимент, у вас ще є час. До речі, всі цибулини тюльпанів, нарцисів, мускарі, гіацинтів та інших цибулинних квітів ми замовляємо останні кілька років в інтернет-магазині «Флоріум». У них найбільший в Україні асортимент голландського посадкового матеріалу цибулинних квітів. А по промокоду «Наша дача» для вас буде окрема додаткова знижка мінус 10%. Посилання на інтернет-магазин «Флоріум» залишу в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, якщо щось сподобається, замовляйте, і разом будемо вирощувати таку красу. Мавританський спосіб висаджування тюльпанової клумби – це надзвичайно цікаве видовище, яке ми будемо зараз разом з вами створювати. Я впевнений, багато хто з вас чув за мавританський газон. Це коли перемішуються насіння різних квітів по видах, по кольорах, по зросту, по термінах цвітіння. І потім виглядає такий газон надзвичайно привабливо, надзвичайно красиво. Саме такий сенс ми закладаємо в нашу тюльпанову клумбу. Справа в тому, що у нас немає можливості створювати композиції, які створюють майстри, припустимо, в Королівському парку тюльпанів Кокенхофі. Ось коротенький фрагмент, який я відзняв у 2019 році, знаходячись в Кокенхофі. Надзвичайно красиво, але у них є така можливість, тому що вони висаджують 7 мільйонів різних цибулинних квітів. У нас такої можливості немає. І ми обрали, перш за все, ті види тюльпанів, які нам особливо сподобались. Просто передивляючись сайт «Флоріум», ми обрали для себе те, що нам сподобалось,
те, що нам лягло до душі. В цьому відео я розповідаю більш докладно, які види тюльпанів знаходяться в цьому ведерці. Подивіться, друзі, там дуже цікаво. Можливо, щось для себе, для своїх думок по висадженню тюльпанів ви також почерпнете. Так ось, всі ці види тюльпанів, сім, як я сказав, сім різних, від попугових до лілеєподібних, вони тут перемішані, і вони будуть висаджуватися на ось цю клумбу. Таким чином ми створюємо мавританський не газон, а мавританську клумбу тюльпанів. І це ось таке різноманіття додає нашій клумбі додаткової глибини. Погляд якби провалюється в простір. Нам хочеться зазирнути за рахунок того, що вони всі настільки різні. Хочеться дивитись на таку клумбу загалом і в окремості на кожну квітку. Давайте розкладемо цибулини, як це краще зробити. Якщо у вас є якийсь композиційний задум, якісь, наприклад, малюнки, малюємо, розкладаємо цибулини у відповідності з кольорами, видами і таке інше. У нас задум – це мавританський квітник, тобто все вже змішано. І такий спосіб висаджування передбачає суцільне розкладання цибулин. Давайте разом і розкладемо. Великі клумби тюльпанів засаджувати таким кілком не зовсім зручно. Це вимагає багато часу та сил. Зараз совочком ми зробимо це набагато швидше. Нарешті всі цибулини тюльпанів розкладені по поверхні нашої клумби. Зараз будемо їх висаджувати за допомогою ось такої лопатки. Давайте висаджувати. Друзі, дуже легко і дуже просто. Заганяємо лопатку і розміщуємо цибулинку на потрібну глибину. Ось таким чином це робимо. Єдина умова – повинна бути дуже рихла земля. Починаючи висаджувати наступний рядок, ми таким чином трішки прикриваємо рядок попередній. Наскільки легкий спосіб висаджування цибулинних квітів за допомогою ось такої лопатки, я просто здивований. Я його підгледів десь і вирішили спробувати. І ось як нам це сподобалось. Друзі, дивіться, ми наступний рядок беремо і з його допомогою засипаємо рядок попередній. Закопування цибулин трішки ущільнюємо поверхню ґрунту. Поливи висаджених цибулин тюльпанів ми не проводимо. Ось що хотів розповісти в цьому відео за мавританський спосіб висаджування цибулин тюльпанів на клумбу і за висаджування цибулинних квітів під лопаточку. Я сподіваюся, вам ці способи сподобались. Спробуйте їх застосувати в своїй практиці і впевнений, ви залишитесь задоволеними. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Ну і звісно ж, навесні будемо дивитись, що у нас виросте. Хоча я вже приблизно бачу цю красиву картину, яка у нас з'явиться. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам красивих квітів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І, будь ласка, поділіться в коментарях, яким чином висаджуєте тюльпани ви на своїх клумбах. До побачення!